Відкрили цьогорічний фестиваль «Лялькова веселка» виставою «Кресало» Запорізького обласного театру «Ляльок». Щодня на сцені обласного театру «Ляльок» демонструватимуть по три вистави. Це і Житомира, і Хмельницького, і Черкас, і Вінниця. Тобто майже всі куточки нашої країни приїхали лялькарі, які професійно будуть сьогодні виступати на нашій сцені. Кожен раз ми готуємося для того, щоб не тільки фестиваль був театральний, але ми хочемо, щоб наші гості побували в місті. Місто має велике значення – це побувати на Дніпрогесі, в музеях наших. У нас екскурсійний, тобто обсяг дуже буде насичений, і люди будуть мати задоволення виступати і знайомитися з містом. Наш театр «Ляльок» презентує сьогодні виставу, яка називається «Огнєва». Ми її не перекладали. Російською мовою вона йде, але то є класика, то Ганс Христіан Андерсен. А класика, ви ж розумієте, то жива вічно. Вперше у Запоріжжі Хмельницький обласний академічний театр «Ляльок» презентуватимуть виставу «Снігова королева». Це вистава тіньова, без звуку, все побудовано на музиці. Я думаю, що наші хмельничани оцінили цю виставу і було б цікаво показати їх глядачам. Ми привезли дебютну роботу нашої нової режисерки Руслани Новікової. Називається вистава «Як лисичка». Як лисичка пташкою була. Вистава про те, що всі в цьому житті займаються своєю справою, і це тоді буде, тільки в цьому разі буде порядок і гарний настрій у всіх. Хотіла щось спробувати, щось таке цікаве, тим паче, що в неї свіжий погляд на сучасну драматургію. Ми привезли виставу, яку, в принципі, ще нікуди не возили, ні на який фестиваль, але дуже цікава робота режисера Бриження Сергія, який є на цьому фестивалю. Це за творами Шевченка «Думи мої думи». Грають наші найкращі актори тут задіяні, заслужені наші артисти. І формат фестивалю, він, я вже повторюся, скажу, що для сімейного перегляду, але він не такий, не затягнутий, він не довгий, цікавий тим, що ми цю виставу робили на пісочній анімації задіяна. Цікаві актори, цікава музика. Триватиме фестиваль «Лялькова веселка» до 5 жовтня.